Вітаю на Суспільному Миколаїв. Програма «Тема дня». Я Тетяна Мілякіна. 27 травня 2020 року на засіданні уряду була затверджена програма стимулювання економіки для подолання наслідків епідемії COVID-19. На місцевому рівні також вживаються заходи для допомоги підприємцям, виробникам. Наприклад, проєкт зроблено в Миколаєві. Яка допомога потрібна підприємцям? Чим саме може допомогти місцева влада? Сьогодні в студії гості Тетяна Шуліченко, директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради, та Олена Герасимчук, голова регіональної ради підприємців при Миколаївській облдержадміністрації. Вітаю вас. Вітаємо. У програмі уряду, затвердженій 27 травня, враховані ініціативи за такими напрямками: доступ до фінансів, доступ до ринків, дерегуляція, модернізація та розвиток. У підготовці цієї програми взяли участь більше 90 розробників, серед яких аналітичні центри, бізнес-асоціації та окремі компанії, в тому числі і представники малого та середнього бізнесу. І про деякі методи підтримки далі у коментарі. В першу чергу впроваджуємо заходи з високим ефектом і низькою складністю впровадження. Тобто те, що можна зробити якомога скорше і отримати найвищий ефект. Червоною лінією, яка проходить через цю програму, є частиною кожного елементу стратегії, став принцип пріоритету українського виробника, який платить податки і створює робочі місця в Україні. Звісно ж, це пріоритет, локалізація. Здоровий економічний націоналізм – це сьогодні стратегія багатьох країн, і ми будемо рухатися, власне, в цьому напрямку. Тому одна з частин програми так і називається «Захист українських товарів, робіт і послуг від їх імпортних альтернатив». Для нас прописна істина, що коли є два однакові виробники, наприклад, вагонів чи автобусів, то пріоритет має бути у заводу, де працюють українці, які знаходяться в Україні. Це, звичайно, не означає, що ми будемо кидатись в крайнощі. Проте відтепер Україна буде використовувати весь спектр інструментів Світової організації торгівлі і Генеральної угоди товарів і торгівлі для захисту наших підприємств. Кожна галузь нашої стратегії має два обов'язкових параметри. Мова йде про доступ до фінансів та доступ до ринків. Приведу приклад, якщо ми говоримо про підтримку невеликих бізнесів, то це програми з доступних кредитів, запуск грантових програм, розширення участі малого та середнього бізнесу у державних закупівлях, а також всебічна допомога по виходу на зовнішні ринки. Крім того, зараз ми обговорюємо завершення зменшення податкового навантаження для малого та середнього бізнесу. Пані Тетяна, які галузі економіки найбільше постраждали, які найбільше відчули ось такі карантинні обмеження? Як ми знаємо, постановою Кабінету міністрів України було введено карантин на території всієї країни і було обмежено діяльність ряду видів діяльності підприємств, от саме ті підприємства, які не працювали на період даного карантину і понесли найбільші втрати. Зокрема, це були і більше це сфера послуг, оскільки працювали в основному це об'єкти критичної інфраструктури, а також підприємства торгівлі, які забезпечували безпосередньо продуктами харчування та засобами гігієни. Більшість інших галузей, в принципі, я маю на увазі, виробництво воно працювало, не було обмежень щодо підприємств, які здійснюють виробництво, але, звичайно, в зв'язку з тим, що підприємства торгівлі, побутового обслуговування, торгівлі, я маю на увазі, окрім харчових продуктів, окрім засобів гігієни, вони мали такі доволі високі збитки. І окрім того, до цих галузей відносяться, це у нас і ресторанний бізнес, оскільки він тільки сьогодні починає працювати і поки що дозволяється працювати лише об'єктам на вулицях, тобто це літні майданчики, салони краси тільки відкрилися, готелі тільки з 1 червня також дозволено було працювати без працювання ресторанів у самих готелях, а тільки до
на літніх майданчиках. Також для цих галузей, які поступово починали відновлювати роботу, до них встановлювались вимоги. Це санітарно-епідемічні вимоги, які встановлювались постановою головного санітарного лікаря України. І також ці вимоги, вони потребують додаткових вкладень для того, щоб працювати. Тому, звичайно, ці галузі, які на період карантину не працювали, вони мали такий негативний вплив на свою економічну діяльність. Пані Олена, пані Тетяна так обмалювала ситуацію в Миколаєві. Ви знаєте ситуацію, яка наразі в районах нашої області. Яка динаміка там зараз спостерігається? Які галузі найбільше відчули ось такі карантинні обмеження? І що наразі необхідно підприємцям? Ну, знаєте, проблеми міста і проблеми сіл, вони не відрізняються. В місті більше розвинено підприємництво, в селах більше це підприємство, це реалізація продуктів харчування, промислові магазини, надання послуг, перевезення і сільське господарство. То я хочу сказати, додати до пані Тетяни, що вона дала інформацію, що я вважаю, мої висновки базуються на інформації, які я отримую від бізнесу, від районів, то що більше всього підприємців постраждало, саме більше було враз це відчулося на тих, хто торгував на ринках. Тому ринки, коли були зупинені, а підприємці, вони мали певний багаж своїх продуктів, ну, якщо говорити про продовольчу групу товарів, то не спіли продати товари, і мало того, що вони не продавали, не здійснили діяльність, не отримували дохід, і ще у них великі збитки пов'язані з порчею товарів. Це також лягло на бізнес. Я думаю, що от сама проблема, пов'язана з закриттям ринків, вона була, мала таку цепну реакцію, і вона затронула дуже сільську місцевість, тому що в місто або міста, такі Качаків, Вознесенськ, Первомайськ, з села люди їдуть для того, щоб купити продукти, тому що те, що в селі не продається, були обмеження по транспортуванню, люди не змогли доїхати. В сел не повезли продукти для реалізації, це молочні продукти, ті, що виготовляються в фермерських господарствах, не поїхали за, ну, не, тобто не продавалася згородина, а в нас якраз карантин пішов під час, коли вже пішли перші сільгоспродукція вирощена, і ми бачили, як ця сільгоспродукція викидалася, тому що просто не могли доставити. Тобто ринки не працювали, продавці не працювали, отримали збитки і не тільки самі підприємництва, а і громадяни, які проживають там, тому що вони не мали збуту для своєї продукції, і це все, звісно, фінансово дуже вдарило по людям. Регіональна рада підприємців володіє інформацію, що наразі необхідно підприємцям, аби, ну, хоч якось полегшення відчути. Регіональна рада володіє інформацією, тому що я постійно спілкуюся зі своїми колегами, які в мене в районах працюють, але проблеми ті ж самі. Ресторатори бажають, щоб якомога швидше їх відкрили, тому що вони стоять, а витрати вони ж несуть. Тобто оренда приміщень залишилася, місцеві податки не переглянули в області, тільки потрібно місцеві було переглянути податок на єдиний податок, переглянути там оренда комунального, по оренді комунального майна. Це не в місті Миколаєві не переглянуто, не в області. І це все на сьогодні воно лежить тягарем. Ще дуже велика проблема – це те, що сьогодні до села, до сільського підприємця не доходить в повній мірі інформація про ті можливості, які сьогодні надала держава. Це допомога на по безробіттю, це допомога для суб'єктів господарювання, які мають дітей до 10 років. Це сьогодні полегшення, відшкодування, сьогодні і виплати допомога по для підприємців в розмірі 2/3 мінімальної заробітної плати, тобто фінансові допомоги, да, по частковому безробіттю для підприємців, є для безробіттю для найманих працівників, а є для підприємців. Тобто сьогодні у селах, сьогодні не голови сільських рад, ні ОТГ, ні голови адміністрації сьогодні не працюють над тим, щоб донести інформацію. А ми стикаємося з тим, що бізнес читає коли закон, і вони розуміють, думають, і цим помиляються. Це дуже велика їхня похибка, що вони, на них ця допомога не розповсюджується, а вони безпосередньо мають право на цю право, допомогу. Угу. І тому я зверталася і до голови облдержадміністрації, телефоную головам райадміністрації, що, будь ласка, збирайте людей і надавайте інформацію. Абсолютно всі мають право на допомогу, але мають правильно тільки подати документи. В якому порядку подавати документи, центри зайнятості знають. Можна звернутися в будь-який центр зайнятості, в податкову, в район. І там нададуть інформацію, які документи підготувати. Ми це відпрацювали спільно, обласний центр зайнятості, обласна податкова з бізнесом, і ми цю інформацію транслюємо. Але б дуже хотілося, щоб нам місцеві
керівники від райадміністрації нам допомагали. В цьому є проблема, і від облдержадміністрації сьогодні не бачу нам допомоги в той частині, щоб протранслювати цю всю проблему і вимогу, щоб якомога швидше проінформували бізнес, тому що допомога буде виплачуватися виключно до 17 червня. Нам залишилось тільки дві неділі. І я спілкуюся з керівництвом обласної державного центру зайнятості, то ще дуже велика сума не виплачена. Гроші є на території України, є на рахунках, але виплати не можуть, бо бізнес не подає документи. Він просто не розуміє, що він може, має це право. Зрозуміло. Пані Тетяна, чи розроблені у Миколаєві, якщо ми говоримо про Миколаїв, місцеві програми, документи щодо стимулювання економіки? На сьогодні, скажімо, аналізувала, які взагалі існують напрямки підтримки підприємництва в умовах саме подолання наслідків коронавірусу. І є основні такі чотири напрямки, зокрема, це, про які ми сьогодні вже згадували, це «Підтримуй своє», фінансово-кредитна підтримка, податкові стимули, також інформаційно-консультаційна підтримка. Тобто це такі основні чотири блоки питань, які, на які направляють свої зусилля всі органи влади для того, щоб підтримати розвиток малого та середнього підприємства в умовах коронавірусу. Щодо першої, це підтримка «Підтримай своє». В місті Миколаєві запущена міська кампанія «Зроблено у Миколаєві». Вона направлена на підтримку місцевих товаровиробників, оскільки в умовах коронавірусу звичайно, потерпають від збитків наші місцеві товаровиробники. У зв'язку з цим, для того, щоб їх підтримати, щоб містяни обирали місцевий продукт, да, і тим самим надавали допомогу нашим товаровиробникам, була розроблена дана кампанія. Пані Тетяна, вибачте, вас переб'ю, у нас буде відеосюжет, ми трошки детальніше про це згодом поговоримо. А зараз я хочу запропонувати коментар голови обласного об'єднання економістів Олексія Мірошніченка. У нього є своя також думка щодо стимулювання економіки в цей період. У нас дуже дорогі кредитні ресурси. Тобто, якщо держава попрацює з банківським сектором або зробить цільові програми по здешевленню кредитних ресурсів саме на розвиток бізнесу і на підтримку підприємництва, це буде шлях підтримки для того, щоб наш підприємницький сектор оговтався після цих заходів. Так само ми повинні розуміти, що негатив нанесли не сам, наприклад, ковід. Карантинні заходи нанесли цей негатив. Ми зрозуміли, що вони були потрібні. Але якщо буде чергова хвиля, ну, мабуть, вже не треба так робити різко, не так непродумані такі самі заходи і черговий раз різати наш підприємницький сектор, закриваючи там магазинчики чи не дозволяючи підприємцям, базарам працювати і людям споживати ці ресурси. І інше питання, якщо зараз є дуже правильним, дуже позитивним оця програма, до якої дійшов, нарешті, уряд стосовно підтримки національного виробника, я як людина, яка 15 років тому стояла у джерел її розвитку програми «Купи, роби, купуй, захищай українське», якщо ця програма не буде дискредитована просто гаслами, а реально, ну, наприклад, якщо на Миколаївщині виробляються захисні костюми і шиються для медиків, а за бюджетні кошти купуються китайські, ми самі розуміємо, що це неправильний шлях. Бо якщо бюджетні кошти використовуються в конкретному регіоні або безпосередньо в країні, це підприємство заплатить податки, воно створить нові робочі місця, і це знову гроші підуть на розвиток економіки. Не треба швидко зараз використовувати гроші на якісь такі от програми, навіть дуже красиві соціальні підтримки підприємництва чи гуманітарного сектору. Нам потрібно забезпечити те, щоб соціальні програми у нас не були зменшені порівняно з минулим роком. Якщо ми почнемо менше платити зарплати лікарям, вчителям, закривати школи, закривати лікарні через те, що у нас менше надходжень в бюджет, це так само буде ще черговий якби віток негативу, який вдарить на нас підприємницький сектор. Сприяння будь-яке відкрите повинні бути зараз максимально державне чи місцевих органів стосовно отримання будь-яких ліцензій, будь-яких дозволів. Бо ми повинні розуміти, що навіть невеличке підприємство, яке працює, це, ну, маленький крок для того, щоб держава видужала. Отже, почули думку пана Олексія, підтримуй своє і витрачай кошти за потреби мінімально, адже надходжень буде менше.
Погоджуєтесь з цим? Одним з яким тезисом якраз було те, що у нас дорогі, да, фінансові ресурси, фінансово-кредитні ресурси. І це в цьому контексті працює програма 579, це доступні кредити. Хотіла б, користуючись нагодою, також зазначити, що одним із умовою, да, цього доступних кредитів є написання бізнес-плану. І на сьогодні міською владою у співробітництві з Світовим банком проводиться навчання про написання бізнес-планів. І як це за тендером Світового банку виграли регіональний фонд підтримки підприємництва. І вони якраз працюють в цьому регіоні з цією програмою «Доступні кредити 579» і вже знають, які саме вимоги до цих бізнес-планів. І тому, скажімо, бізнес-плани, які подаються, вони вже відповідають тим вимогам, які потрібно. І на сьогодні ці навчання є безкоштовними для жителів, для підприємців міста Миколаєва, для ВПО, а також для учасників АТО. Тобто, якщо буде таке бажання... Бажання головне від підприємців, так? Пані, да, то можна також буде. Можете прокоментувати. Я хочу сказати, моя позиція така, що дуже було б гарно, якби країна повернулася до економіки і в частині нашої роботи вітчизняного виробника. Така стратегія економічного націоналізму, про що й говорив пан Шмигаль. Так, це дуже важливо, що ми маємо зупинитися і маємо вже перестати фінансувати за свої кошти робітників Китаю і економіку Китаю. Ми можемо все виробляти, ну більшість ми можемо виробляти те, що виробляється в Китаї, але тільки потрібно почати діалог з бізнесом, почати організовувати цю співпрацю. Бізнес на сьогодні спроможний. Так як ми говоримо про легку промисловість, да, то що ви сказали, закуповуються у нас маски, ну, ми чули також з Китаю. Ну, ми були дуже обурені щодо цього, що в нас є виробник свій місцевий, який міг це все обшити. Але спочатку говорили, що вони мають бути сертифікованими. Міністерство охорони здоров'я говорило, ми не можемо продавати те, що продає легка промисловість. Це не тільки була проблема міста Миколаївської області, а це була проблема всієї України, що як почалася вся карантин і з'явилася різка потреба в масках і в костюмах, забули за те, що у нас є легка промисловість, і почали фінансувати всі гроші на Китай. А наші виробляють гарніше, якістю краще, і це ж фінансування наше. Це і податки, звісно, а це саме головне, на період карантину люди були б забезпечені роботою. На превеликий жаль, легка промисловість в період карантину стояла, і тепер держава допомагає по безробіттю цим найманим працівникам. У той час, коли могли б вони просто заробити собі заробітну плату і не очікувати 2/3 від мінімальної заробітної плати, а отримати повноцінну заробітну плату. Так. Так. Це дуже була велика, вважаю, що проблема керівництва держави. А ще ми зараз чуємо про кредитування. Кредитування воно потрібне, але в першу чергу на сьогодні. Це кредитування потрібно тільки сільському господарству. Но ми ще не чули відшкодування, компенсації за збитки, які понесло сільське господарство на сьогодні, що говорити про область. То кредити сьогодні можуть брати не всі. Ті, хто сьогодні працює в легкій промисловості, в переробній промисловості, сьогодні вони кредити брати не будуть, тому що 5-7-9% вони є. І сьогодні, якщо підприємець не впевнений в тому, що його продукція буде реалізована, тому що ми бачили, що відбулося, да, в квітні і в травні місяці, то він не піде на кредити. Для цього, щоб вони прокредитувалися, мають бути на місцевому рівні затверджені певні програми, з бізнесом мають відпрацювати влада, і вони, коли відчують, що для того, що вони запрацюють, влада допоможе їм прибрати проблеми, які з обленерго існують, тому, з комунікаціями, якщо це спільно буде відпрацьовано, то тільки бізнес піде на кредитування. На сьогодні я не бачу таких великих бажань, такої великої кількості підприємців, які прямо побігли бігом за кредитом. Вони сьогодні не йдуть, вони дуже сьогодні стримано відносяться до бізнесу свого. Ми ще не знаємо наслідків кінцевих. Тому ми знаємо підприємців, які почали вже працювати, їм дозволили працювати. Вони говорять, волною ми відпрацювали, тобто надали допомогу, то щось виробили, але воно реалізації немає, тому що купівельна спроможність населення сильно впала. І сьогодні спрогнозувати ніхто не може. Тобто є період часу, який маємо просто пережити. А період цього пережиття ми маємо розуміти, які перспективи, на що ми маємо розраховувати і як планувати свій бізнес. Дякую. Триває реалізація компанії підтримки миколаївських виробників, зроблено у Миколаєві. Про мету цієї програми ми вже почали говорити, а зараз я хочу запропонувати сюжет моїх колег Світлани Кльосової та Юлії Філімон. Вони поспілкувалися з підприємцем, який, власне, долучився до цієї компанії. Інформацію про товаровиробників збирають за допомогою спеціального чат-боту у телеграм-каналі.
В меню можна знайти інформацію про виробника за видом діяльності та реквізитами. Або додати свої дані як підприємця. Зареєструвався як товаровиробник у чат-боті Сергій Зимовець. Власник стейк-маркету «Чугун». Чоловік продає стейки з мармурової яловичини, котлети, пельмені, соуси власного виробництва. «Чугун» має філіали у Кропивницькому, Сумах, Херсоні та Києві. Власник магазину каже, поширення миколаївської продукції серед інших міст підніме імідж Миколаєва та допоможе бізнесу в умовах карантину. Якісь ексклюзивні наліпки зроблено в Миколаєві, це для мене буде гордість, тому що це моє рідне місто. І якщо з цими наліпками вони поїдуть у ті ж Суми, у той же Кропивницький, у той же Херсон, це буде просто шикарно, тому що це буде підіймати імідж нашого городу. Нашого міста, вибачайте, тому що я ніколи не йду на компроміси з якістю, і ця якість буде розповсюджуватися по всій Україні. Продукція виготовляється в Миколаєві, а її технологія є ексклюзивною, говорить власник магазину. По філіалах ми розповсюджуємо саме миколаївську продукцію також. То саме ці пельмені робляться тут на виробництві і відправляються автівками зараз, автівками або логістичними компаніями на всі філіали цього магазину. Для оформлення стікерів у департаменті економіки обрали дизайн бренду «Місто на хвилі». Їх розміщатимуть у супермаркетах поряд з товарами миколаївського виробництва чи у магазинах на прохання власників. Пані Тетяна, власне, у яких же мережах можна побачити ось таку позначку, зроблену у Миколаєві поряд з товарами? Сьогодні вже вони розповсюджені по 8 торгівельним мережам міста. Це і Таврія В, і Сільпо, і Копійка, і Новус, Велмарт, якраз показують майже всіх великих торгівельних мережах. І якщо товаровиробник місцевий, да, маленький, звертається до нас, ми також можемо надати цю позначку, і щоб вони маркували свої товари поряд, да, стали ці маркування поряд з цінниками своїх товарів. Оскільки ми побачили, що тільки коли починали збирати, да, цю інформацію, у нас, скажімо, був такий основна перелік товаровиробників, і була таке оголошення, де могли додати товаровиробників. І саме в перші дні ви бачили, наскільки ця програма потрібна миколаївцям, оскільки в перші дні досить таки багато підприємців долучалися до цієї. Скільки, скажіть, ну, будь ласка, наприклад, за день там було близько 20 підприємців, да, от в перші дні, коли це 20 підприємців, які зацікавилися даною програмою. І це виробники яких продуктів? Це у нас є там і харчових продуктів. А є в цьому переліку і непродовольчі товари, групи непродовольчих товарів. І на сьогодні це такі основні напрямки, які ми реалізуємо. Це, по-перше, розміщення в торгівельних мережах. Також планується проводити такі телесюжети, відеосюжети про кожного товаровиробника, щоб наші мешканці бачили, що вони купують, да, як воно виготовляється, для того, щоб краще вони могли оцінити якість товару, що продається від місцевих товаровиробників. Ну, звичайно, споживач, якщо він побачить таку позначку, що він має відчути? Що він підтримує виробника? Взагалі, на що розрахована ця кампанія? Розрахована саме на те, щоб підтримати миколаївських товаровиробників. Тобто більше місце споживати продукцію власну, так? Так. Дякую. А виробники більше будуть виробляти власної, тому це гроші залишаться у нас в регіоні. Це обіг, так? Якщо більше виробляють, більше споживається. Пані Олена, маємо підбивати вже підсумки. Отже, якщо говоримо про вихід економіки, підприємницької галузі з такої складної ситуації, що має запропонувати Рада підприємців при облдержадміністрації? Вже, власне, запропонувала, наскільки я так розумію. Ні, ми ще тільки готуємося. У нас ще в зв'язку з карантином, в мене не було можливості провести жодної наради при облдержадміністрації з бізнесом. Тому що, перше, бізнес не міг сюди приїхати, по-друге, ми були всі ізольовані. Тому ми не мали права на порушувати закон, який в нас діє в Україні. Що хочу, я, по-перше, хочу додати, от ми сьогодні говорили про власного виробника, ця проблема завжди стояла. Мені дуже приємно, що на цьому етапі, на сьогодні, органи місцевого самоврядування розглядають цю як глобальна проблема, яку потрібно вирішувати. І почався діалог, організація діалогу між великим бізнесом, який споживає ці супермаркети, споживають нашу продукцію. В більшості до цього часу, я знаю, що дуже були великі проблеми у підприємців, які виробляли нашу, ну, більше всього ми говоримо про продукти харчування, виробляли, але не
не могли поставляти в супермаркети з одної тільки причини, тому що вони приймали продукцію і розраховувалися через місяць-півтора. Малесенький бізнес з такою відстрочкою працювати не міг, і це була дуже велика проблема. То сьогодні, якщо є діалог, і сьогодні супермаркети вже вони пішли в цю програму і вони приймають, то якщо бізнес понесе, то я тоді розумію, що ці строки скорочені, тому що з півтора місячною реалізацією, ну це оборотні кошти, то вони кредитуються за рахунок малого бізнесу. У малого бізнесу цих можливостей немає. Тому що якщо тепер говорити про планування подальшому, я думаю, що нам потрібно розглянути питання нашого існування і нашого бізнесу до періоду карантину і після карантину. Я хочу, щоб після карантину це вже не звучало слово існування, а створилися умови для розвитку. Для розвитку. Да, дійсно, так. Тому що ми до цього часу більшості працювали. Воно вже було, знаєте, напрацьовано, бізнес сам собі працював, у них вже свої договорні відносини були, і ми не так багато зверталися до влади про вирішення питань. Воно вже було, знаєте, як кажуть, не заважайте, і ми будемо вирішувати. Наше було питання, щоб тільки не було тиску систем податкування з боку контролюючих органів. Це вже ми, як громадські організації, ми це вирішували, як голова регіональної ради це піднімала на засіданнях, і ми це вирішували, зверталися до керівництва держави, але до цього ми не залучали місцеву владу, бо не було потреби. На сьогодні вже ми маємо об'єднати свої зусилля, бізнес і місцева влада, для того, щоб цими зусиллями спонукати бізнес до того, щоб вони також переглядали свою роботу і перепрофільовували її уже виключно до цих можливостей, які в нас сьогодні є. Вони мають розуміти, що сьогодні їм надає держава, що сьогодні їм надає місцева влада для того, щоб включити це в свої плани. Якщо буде такий діалог на постійній основі, бізнес буде відчувати місцеву допомогу. І тоді вже буде, ми будемо більше розуміти, що якщо ми, вони будуть говорити, ми можемо більше дати, більше продати, більше створити робочих місць, але нам потрібно це зробити. І влада буде робити це, то тоді вже будемо говорити, що дійсно створюються умови. Ми сьогодні, ми ще не знаємо, скільки виживе підприємців після цього карантину. І ми маємо бути в постійному діалогі, щоб ті, хто сьогодні відчуває себе, що він уже не повернеться, не зможе відновити роботу, їх має влада почути і в чомусь допомогти. В яких ресурсах допомогти? Чи це буде відсоткове кредитування? Чи ще буде якісь перемовини, може, у нас сьогодні дуже великі проблеми з обленерго, з комунальними організаціями. Може, з ними буде потрібно вести перемовини, тому що вони не тисли на бізнес. Ми сьогодні робимо передплату по електроенергії, по газу, ми робимо на 2 місяці вперед. Тому зрозумійте, якщо виробництво стояло, а виробництво також зачепив цей карантин, тому що якщо не могли в достатній кількості бути продаватися, продукція в тих об'ємах, яка вона була, були скорочені об'єми, частина людей, найманих працівників, вона також була відправлена на відпочинок в карантин. І якщо сьогодні ми говоримо більше продавати, то тоді давайте ми всі разом відпрацюємо цей весь ланцюг від постачальників і до самої точки реалізації. Дякую, маємо завершити нашу програму. Я вам дякую за участь у нашій програмі, за почуту думку. У студії «Теми дня» говорили сьогодні про посткарантинні заходи щодо підтримки місцевої економіки. Дякую вам за увагу. На все добре.